Валерія Заружко, фракція Радикальної партії Олега Ляшка. Це мій перший виступ з цієї парламентської трибуни. І я хочу присвятити його своєї малої родині – Донбасу. Донбас – це потужний промисловий регіон, регіон України. Більшість людей Донбасу – це люди важкої та почесної праці. Це шахтарі, це металурги, це машинобудівники. Мої земляки, громадяни України, мешканці Донецької і Луганської області вже 3 роки перебувають у дуже важкому стані. Я особисто була серед тих, хто виїжджав з окупованого Донецьку, залишивши там усе своє минуле життя. За лічені години виїжджаючи і не бачачи свого майбутнього. Я, як ніхто, знаю, як важко починати життя на новому місці з самого початку. Саме тому я вважаю, що моя головна мета перебування в цьому парламенті – це допомога переселенцям. Це допомога тим, хто залишив свій дім під обстрілами, хто виїхав у пошуках нової долі, а також тим, хто не мав можливості виїхати і вимушений був залишитися на тимчасово окупованій території. Команда Радикальної партії на чолі з Олегом Ляшком, ми підтримуємо цілісність нашої держави. Ми наголошуємо, Донбас – це Україна. Але, що набагато важливіше, ми доводимо нашу позицію не на словах, а на ділі. Ми робимо усе можливе для того, щоб повернути Донбас в Україну. Нам є чим пишатися. Саме за нашою пропозицією уряд затвердив масштабний проект реконструкції залізничного переїзду Комиш-Заря-Волноваха. Це не тільки посилить транспортний зв'язок з Донбасом, але й економічний. Бо завдяки цьому удвічі збільшаться обсяги вивезення готової промислової продукції, що у свою чергу забезпечить стабільну роботу українських підприємств, гарантовану зарплату для українців, збільшення експортного потенціалу України та валютної виручки. Команда Радикальної партії вибрала запуск нового потягу з Києва до Маріуполя, що нарешті надасть можливість мешканцям міста вільно та комфортно подорожувати своєю країною. Завдяки наполегливій праці команди Радикальної партії також було виділено кошти на будівництво дитячих садочків та реконструкцію шкіл на Донеччині. Зокрема, у мікрорайоні Волонтерівка міста Маріуполя та на реконструкцію Маріупольського технічного ліцею. Напередодні різдвяних та новорічних свят я бажаю всім достатку, миру. Будь ласка, дайте 30 секунд завершити. Та злагоді в душі. Дякую вам. З Новим роком!